Вітаю глядачів телеканалу «Перший Західний». В ефірі програма «Львівщина. Акценти». В студії Карина Луніна. І впродовж випуску оглядаємо важливі події області. Тепер Львівщина має чим збивати російські шахеди. Повітряному командуванню «Захід» передали перші 30 мобільних вогневих груп. Це автомобілі, спеціально обладнані для збиття ворожих дронів-камікадзе. Кожна нова мобільна група – це можливість прикрити додатковий об'єкт на Львівщині. Можливо, щоб це був якісний автомобіль, він не ламався, він має бути обслужений. Турель, яка знаходиться на автомобілі, має бути добре, якісно зварена і відповідати тим викликам, які перед нами. До складу мобільної групи належать зброя, автомобіль, також прибори нічного бачення, тепловізори, планшети для того, щоб мати інформацію про повітряні об'єкти. Ну і вже далі, після виявлення і для виявлення, це ліхтарі, лазерні указки. До прикладу, тепловізори – очі наших захисників на відстань до 1500 метрів. Без нього в темну пору доби тільки чуємо, з допомогою тепловізора ми бачимо. Вартість укомплектування однієї мобільної групи без врахування ціни автівки – приблизно 500 000 гривень. У цілому на обладнання уже скерували 28 мільйонів гривень. Автомобілі благодійники передали безкоштовно. Ми собі ставимо завдання ще створити 30 для нового батальйону сухопутніх військ протиповітряної оборони. А також будемо допомагати 125-й бригаді для комплектування таких мобільних груп. Доукомплектувати та передати 30 нових мобільних груп планують упродовж місяця. 900 квадратних метрів для фізичної реабілітації. На Львівщині офіційно відкрили нове відділення шпиталю, де відновлюватимуться військові та цивільні з усієї України. Ще до офіційного відкриття цьогоріч тут надали допомогу більш ніж 3000 пацієнтів. Тому відділення осучаснили та розширили. У новому відділенні пацієнти вже відновлюють свої фізичні сили та психоемоційне здоров'я. Хлопці і дівчата відстоювали незалежність України на полі бою, а тепер команда медиків допомагає їм адаптуватися і відновити свою незалежність від допомоги сторонніх у побуті. Реабілітують тут амбулаторно, тобто без шпиталізації. В мультидисциплінарну команду входить лікуючий лікар, це є лікар фізичної і реабілітаційної допомоги, це є фізичний терапевт, ерготерапевт і, відповідно, їхні асистенти, помічники. Упродовж дня тут можуть надати послуги 50 пацієнтам. Юрій – один із них. Вже місяць він вчиться ходити з протезом. До того майже рік військовослужбовець лікувався за кордоном. Там його протезували, а реабілітуватись вирішив удома. Швеція – дуже гарна країна для життя, але для лікування і протезування краще Україна, набагато краще. У новому відділенні є 3 зали фізичної терапії, оснащені тренажерами. Пацієнти займаються на біодинамічних сходах, бігових доріжках різних типів, орбітреках та паралельних брусах. Переставили руку, перенесли вагу тіла і тулу вперед і намагаємося робити перші кроки. Аби такі тренажери були доступні у всіх медичних закладах України, працює Мінздоров'я, наголосив під час свого візиту до Львова міністр Віктор Ляшко. Його завдання – облаштувати 5000 ліжок для якісної реабілітації у вже існуючих лікарнях країни, а згодом розширити мережу до 7800 ліжок. Цього достатньо для потреб українців. Потім ми зробимо ще спеціалізовані центри, які будуть працювати на якісь певні види травми або патології під реабілітацію, наприклад, як спінальні травми. Реабілітаційне відділення відкрили на базі існуючої лікарні. Профінансували ремонт з обласної скарбниці. Понад 15 мільйонів пішло на ремонт, але ви бачите, сьогодні ті умови, які тут створені, це ті умови, які, як мінімум, гідні наших хлопців, які повертаються, які сьогодні можуть тут проходити реабілітацію. Це зроблено першочергово для ветеранів війни, так, для наших захисників і захисниць. З іншої сторони, люди, які мають проблеми і після інсульту, і після травм, також можуть сюди приходити і отримувати власні реабілітаційні послуги. Пройти реабілітацію у цьому відділенні можуть усі пацієнти, які мають електронне скерування від сімейного лікаря чи фахівця з фізичної і реабілітаційної допомоги.
Поділіться краплинкою життя. У медзакладах Львова закликають ставати донорами крові. Зауважу, що в цьому процесі важлива не стихійність, а системність. Хоча термін зберігання крові приблизно місяць, запити є фактично завжди. Якої багряної потребують найбільше, дізнавались мої колеги. Стати донором крові у Львові можна на двох локаціях. У Львівському обласному центрі служби крові за адресою вулиця Пекарська, 65, та в центрі служби крові на базі першого територіального медичного об'єднання міста Львова. Здавати кров можуть особи віком від 18 років та вагою понад 50 кілограмів. Щодо категорії віком 65+, то лише з дозволу лікаря. Наразі запит такий. На даний час це перший мінус, друга мінус. Деколи періодично друга плюс. Вона така, донорів є саме більше з другої плюс, але так само саме більше в них є потреба. Сам алгоритм донації дуже простий. Показуєш у реєстратурі документ, що посвідчує особу, чекаєш своєї черги забору крові з пальця, після чого прямуєш до лікаря, у кабінеті якого перевіряється в першу чергу гемоглобін, тобто чи є допустима межа гемоглобіну. Міряється тиск, має бути більше, ніж хоча б 110 на 70, тоді допускається до прийому на здачу крові. Питається про захворювання, про вакцинацію, про перенесені захворювання, хронічні захворювання. Нагадаю, що є затверджені Міністерством охорони здоров'я України абсолютні протипокази до здавання крові, як от патологічна схильність до кровотеч, гепатит С, ВІЛ, сифіліс тощо. Також є й тимчасові обмеження. До прикладу, жінкам не можна здавати кров під час менструації та півроку після пологів. Усім упродовж 6 місяців після татуювання. Важливо також не вживати алкоголь за 48 годин до здачі крові. Не вживати лікарські засоби за 72 години або ж 3 доби. Та не курити протягом 2 годин до процедури та 2-3 годин після. Якщо ж лікар погодив донорство крові, наступний крок – легенький перекус. Як правило, це чай та печиво. І з-поміж інших рекомендацій… Перед донацією бажано випити 1,5 літра рідини, з'їсти пісненьку їжу, якась кашка може бути, вівсянка, гречина на водичці. Коли донор поїсть смажену їжу, на жаль, ми ж тих донорів кров не беремо. У цілому, в кожного донора беруть 450 мілілітрів крові. До речі, слово «донор» із латинської означає «дарувати». Якщо ж йдеться про багряну, то подарунком часто є життя іншої людини. Для нас це може бути не настільки важливо, ми цього можемо не розуміти, але насправді воно комусь рятує життя. Я донор взагалі-то вже не перший раз даю, разів 20, може і більше. Це не боляче взагалі, тому я думаю, що варто би всім було здати кров. Нас багато, а крові не є так багато, тому треба здавати, треба допомагати. Додам, що одна доза крові може принести користь одразу декільком пацієнтам. Її розділяють на компоненти, а хтось може потребувати лише еритроцити, тромбоцити або ж плазму. Загинули у боях з НКВД і майже 8 десятків років пролежали у Гущацькому лісі. Це урочище неподалік Почаєва на Тернопільщині. Останки бійців знайшли львівські пошуковці, побувала на місці розкопок і наша знімальна група. Ліс між селами Лідихів і Старий Почаєв – свідок тих подій 44-го. 2 роки тому фахівці меморіально-пошукового центру «Доля» завдяки архівним даним і свідченням місцевих вже знайшли тут масове поховання. З братської могили дістали останки 10 упівців. Під час цієї експедиції викопали кістки ще 2. Зараз проводиться зачистка останків з метою виявлення характеру цього захоронення, щоб можна було ідентифікувати приналежність людини, можна буде спостерігати приблизно вік людей. В даному захороненні спостерігається 2 особин, орієнтовно 30 років. Хлопці були вбиті в цьому лісі, кажуть фахівці, і точно загинули від рук радянських комісарів. В обох проламані черепи, а це почерк НКВС. Таке робили НКВДисти, коли вони приходили біля вбитого, і міг бути поранений, міг бути просто вбитий. Робили такий контрольний, не постріл, а удар прикладом по голову, як правило, розбивали череп для того, щоб бути впевненим, що він вже вбитий.
Надія Струсь живе за декілька десят метрів від лісу, де знайшли останки, і веде нас до місця, де, можливо, є ще одне поховання. Каже, загиблих упівців місцеві після бою ховали потайки, і щоб могили не загубились у гущі лісу, сіяли на них барвінок. Про це їй розповіла свекруха. А сюди підійшли, і тут росла невеличка купка барвінку. І мама свекруха каже, отут, щоб ти, Надя, знала, бо я ж не вічна, що тут похована чиясь дитина, чи тато, чи син, чи брат, чи сват. Не знаю хто, але тут, каже, похована людина. Місце, на яке вказала жінка, пошуковці долі обов'язково перевірять, адже таких поховань в цьому лісі може бути декілька. Крім того, на могилі, де знайшли крайні останки, теж різ барвінок. Станом на сьогодні фактично ми віднайшли 12 вояків української повстанської армії, як мінімум, за даними, було загибло 28. Але документ, доповідна НКВД, говорить про 133. Але ми розуміємо, що НКВДисти дуже часто приписували кількість страт, щоб показати свою значимість. Після ексгумації останки упівців перепоховають на Лідихівському кладовищі, де раніше спочинок знайшли 10 їхніх побратимів. Вони попадуть в цю братську могилу з почестями, зі священниками, з оркестром військовим, будуть перезахоронені по християнському обичаю. Аби з почестями були поховані й інші упівці, які загинули за українську незалежність, а нині лежать у безіменних лісових могилах. І ви знаєте про такі поховання? Звертайтесь у меморіально-пошуковий центр «Доля». Домівка врятованих тварин на межі виживання. Ті, хто рятує тварин, тепер самі потребують допомоги. Команда притулку просить долучитись до збору коштів, аби тваринки перезимували у домівці. Також волонтери закликають містян приносити хвостикам їжу, чи то гарбузики, чи інший корм. Детальніше далі. В обох притулках домівки мешкає майже 700 тварин. Це дикі лиси, єноти, свійські, корови, коні, лами, екзотичні тварини та птахи. Від початку повномасштабної війни працівники притулку врятували щонайменше 8 тисяч котів та собак, а востаннє евакуювали більше 170 тварин із зоопарку Запоріжжя. Зараз ми намагаємося втримати взагалі організацію як таку, тобто, щоб не пішли всі люди, щоб було годувати чим тварин, там було банально вивозити за що сміття. В місяць це близько там півмільйона гривень іде тільки на це. Державних програм підтримки для притулку немає. Раніше домівка отримувала гуманітарну допомогу від благодійників, але ці ресурси вичерпані. За останні місяці притулок накопичив чимало боргів у ветеринарних клініках, продавців корму, і щодня ці суми лише збільшуються. В цифрах це близько 240 тисяч у клініці. Ми останнього разу купували наповнювач для котів, це там 25 тисяч. Тобто, чи купити цих самих пеленок, це там на тиждень це 8-9 тисяч гривень. З тими ресурсами, що є, домівка може протриматись приблизно місяць. Аби притулок працював і надалі, ви можете допомогти коштами за реквізитами Приватбанку 41 49 62 93 81 10 71 92, одержувач Орест Залипський. Або ж привезти овочі, фрукти, м'ясо, пшеницю чи корм для тварин за адресою вулиця Довбуша, 24 у Львові. Хвостики чекають на вашу підтримку. У школі з 9 до 9, 6 днів на тиждень. Вчитель фізичної культури Підгірцівської спеціальної школи Михайло Костюк вже більше ніж 30 років тренує дітей. Його основний профіль – це вільна боротьба, а головне завдання – не олімпійські чемпіони, а щасливі, здорові діти, які завдяки спорту навчаються прагнути більшого і досягати бажаного. Як чоловік облаштував спортивний зал у підвалі школи та чим у житті пишається найбільше. Далі у сюжеті. Завжди кажу, що мушу зробити девіз в залі, що хто хоче працювати, шукає засоби, хто не хоче причини. І тому ви нам дозвольте і не мішайте. Михайло Костюк якраз з тих, хто шукає засоби. Із підвалу Підгірцівської спеціальної школи майже 20 років тому чоловіку вдалося зробити зал вільної боротьби, де він заснував спортивний клуб «Темп». Зараз тут займаються 40 дітей. Старша і молодші групи тренуються щодня, навіть у суботу. З
зробили цей зал фактично за півроку. Так включилися, в лютому почали, на вересень місяць ми вже сюди зайшли. Доробили тренажерний зал, доробили кабінет масажу. Все те, що я зробив, я посвячую тим дітям, які є тут в школі, і щоб вони мали ті можливості, яких я колись не мав. В борцівському залі порядок і чистота. Спортивне взуття на поличках. Максим бере свої борцівки, готується до тренування. На вільну боротьбу до Михайла Костюка. Хлопець прийшов ще в 10 років, зараз йому 16. Він приклад того, як юнак без великого таланту до виду спорту, але з бажанням і цілеспрямованістю може досягати результату. Я не міг на турніку підтягнутися, присідати важко було, віджиматися, все важко було. Приходив, плакав на тренуванні, що я не хочу займатися більше. Махазович допомагав мені, ніби підтримав мене, щоб я займався, ходив далі. Боротьба змінила мене, я трохи став інакше думати, став трохи сильніший. Ті хлопці такі мого віку, які зараз ходять коло магазину, курять, я дивився на них і думав, що вони досягли в житті. Таких впертих і працьовитих спортсменів, як Максим, Михайло Зиновійович цінує найбільше. Кажуть, старі тренери бачать талановиту дитину вже не в шию, тому що вона працювати не буде, і все легко дається. Виграє в боротьбі і стає чемпіоном той, хто систематично працює. Тренер з вільної боротьби Михайло Костюк після уроків, а решту часу від ранку він – вчитель фізичної культури. Чоловік розповідає, колись на уроці фізкультури серед четверокласників розгледів майбутнього шестиразового чемпіона світу з паверліфтингу Івана Фрейдуна. Пошукував дітей на уроці фізкультури і кажу, хто у вас найсильніший. І всі кажуть, Іван. І так, і хто Іван? Крок вперед, покажи. І відтоді я працював з Іваном 4 роки там в школі, потім передав його до Львова в Динамо. 30 років тренерської роботи – це сотні вихованців. Світлини найкращих на дошці спортивних досягнень підгірцівської школи. Михайло Костюк показує на фото і розповідає, як склалось життя кожного з них. Спорт він вважає соціальним ліфтом для дітей, адже є серед його учнів діти з малозабезпечених і неблагополучних сімей. Діти-сироти. Саме спорт допоміг багатьом з них досягти чогось в житті. Найбільше тішуся, що ті, хто вже закінчили десь виступ у спорті або виступають там в Львові з університету, приїжджають в кінці тижня до мене на тренування. Це в мене такий кайф, що от приїхали і от поговорили, сказали, що там, як, передзвонюють. От щось треба допомогти тим хлопцям, що треба. Пацани питають. Так що то ми здається, що правильно ми їх виховуємо. Михайлу Костюку 56. Він хоче знайти молодого тренера, який би допомагав йому і продовжив у майбутньому тренувати дітей у Підгірцях. А ще мрія біля школи – збудувати спортивний комплекс. Можливо, після війни десь то впровадимо. Тут би можна було б чудо зробити. На цьому я ставлю крапку та прощаюся з вами. Бережіть один одного і тепло у своїх серцях. Побачимось!